Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Луки. Одного разу Ісус виганяв біса, що був німий. Як біс вийшов, німий заговорив, і дивувалися люди, та деякі з них говорили: «Він Велзевулом, князем бісівським, виганяє бісів». Інші ж, що його випробувати, домагалися від нього знаку з неба. Він же сказав їм: «Кожне царство, розділене в собі, запустіє, і дім на дім упаде. Коли, отже, і сатана розділений сам у собі, як устоїться його царство? Кажете, що я Велзевулом виганяю бісів. Коли я Велзевулом виганяю бісів, ким виганяють сини ваші? Ось чому вони будуть вашими суддями. Коли ж я пальцем Божим виганяю бісів, прийшло до вас царство Боже. Коли хто сильний та озброєний пильнує свого двору, його майно в безпеці. Коли ж надійде хто сильніший від нього і його подолає, забере у нього всю його зброю, на яку він покладається, і розділить його здобич. Хто не за мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розсипає». Дуже часто в щоденному житті чуємо слово про успішність, бути успішним. Так дуже багато з нас шукає всіх доріг для того, методів, способів, семінари для того, щоб бути успішним. Сьогодні Ісус дає нам, які є його друзями і учнями, дуже простий рецепт, що означає бути успішним. Хто зі мною не збирає, той просто розсипає життя. Вже в іншому місці Ісус також говорив в Євангелії про зберегти душу, погубити свою душу, що означає шукати спасіння для своєї душі. Сьогоднішнє Євангеліє насправді є дуже хорошим показником для нашої віри, наче запитанням, чи моя віра є розмовою з Отцем? Я бачу, як Отець відкриває переді мною таїнство Його Сина, Його присутності в світі, присутності в нашому житті, свідомості того, що немає ані миті в нашому житті, де би Бог не був поруч. Чи радше це є просто сліпе служіння традиції, так як це робили юдеї? Вони були віруючими людьми. Але чи слухали справді Отця? Чому не могли розпізнати в Ісусі? Чому Отець їм не відкривав, ким є Син? Напевно, тому що і не слухали Отця. Говорили молитви, які слід було говорити, але не слухали, що Господь у відповідь до них промовляє. І тому одні шукали знаку, інші допитувалися, інші не довіряли, навіть якщо бачили конкретне добро, яке Ісус чинив по відношенню до цього біснуватого, який був німий, мав німого біса, зціливши його, це й розмовляє. Ісус також, навіть тоді, коли прості люди справді визнавали, що Він є Сином Божим, справді робив великі речі, але інші, які не довіряли, не показували, не довіряли Ісусові, юдеї, вони показували, спихали не на Божу дію, тобто не вели людей, щоб славили Бога за великі діла, які Він діє, але робили все, щоб посіяти сумнів про особу Ісуса Христа, про Нього самого, про Його вчинки. Ось чому кажуть: «Він Велзевулом виганяє злого духа». Тому ті, хто є убогі в духу, не мають більше що сказати на такі аргументи тих, хто є фахівцями, знавцями віри. Однак Ісус відповідає їм ще раз, задаючи два простих запитання. Якщо я Велзевулом виганяю, то ваші діти, сини, ваші сини, ким виганяють злого духа? А інше показує, чи так, чи так, в кожному розрахунку я служу Богові. Тому що навіть якщо виганяючи сатану, означає, що царство є розділене, а розділене царство воно гине. Отже, якщо хочемо бути успішні, слід просити Отця, щоб відкрив нам, ким є Син, а Сина, щоб впровадив нас в таїнство Отця, в Його присутність, Його задум, щоб дозволив нам побачити Бога, який є в
історії нашого спасіння, навіть тоді, коли нам є важко. Господи Ісусе Христе, дякуємо Тобі, що Твоїм Словом супроводжуєш нас і показуєш нам Твою присутність. Дай нам, Господи, бачити Твоє обличчя і слідувати за Твоїм голосом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні.